Сергій видає продуктові набори з будки автівки. Сам чоловік родом з цієї громади. Зараз переїхав в Одеську область. Якщо ми знаходимося в Одеському регіоні, для всіх не секрет, що Миколаїв – це щит, який не дає змогу ворогу пройти до Одеси. З нашої сторони повинна бути максимальна підтримка цій місцевості, бо вони знаходяться на передовій. Один пакунок на один двір. Люди, які тут живуть без газу, з постійними перебоями електропостачання, вишукувались в чергу. Все за попередніми списками. Що у нас прифронтова зона, ми магазини всі закриті, і в город нам не з'їздить, навіть хліба того не купить нам вовремя. Раз у неділю їздить. Ну, а так хоч якась допомога нам. Консерви різні. Це є. Всього досталь. І дуже велике спасибі всім. Дуже велике спасибі за таку велику допомогу. За те, що не забувайте про нас, що ми живемо в такому аду. Що в хату влітають осколки, вікна побиті, все побите. Але ми живемо. Галина розповідає, що цих продуктів їй вистачить приблизно на місяць. Вимушена була переїхати в цей дачний кооператив та стоїть в черзі за пайком Людмила разом з чоловіком. Жінка розповідає про умови, які утворились внаслідок ворожих обстрілів. От камушки положили, на камушку плиту ставимо каструлю, чаю утром підігріли, зробили на цілий день фати, до слідуючого утра нам фати оцього. Супу зварила утром, холодильник не робить, світу немає, кинулася утром, суп скис. І от як хочеш, так і живи. От така в нас життя тут настала. Квартира в городі розбита. Волонтери з Одеси намагаються сюди приїжджати двічі на місяць. Гуманітарну допомогу збирають у різні способи. Допомагають в цьому іноземні колеги, одеські підприємці і люди, які просто хочуть допомогти. І не дочекаються наші вороги з'їсти за нас булочку. Подавляться кусочком булочки, а ми ще станцюємо гопака на їхній могилі. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.